Дорогі українці, досі в Дніпрі продовжується розбір завалів будинку, який був зруйнований російською ракетою. Я дякую всім, хто здійснює цю рятувальну операцію. Кожному працівнику ДСНС і поліції, кожному лікарю, кожному волонтеру, усім, хто задіяний. Станом на цей час вдалося врятувати з-під завалів 39 людей, серед них 6 дітей. Загалом надійшло 47 повідомлень про тих, хто міг перебувати в будинку на час удару і чия доля була невідомою. Вдалося з'ясувати інформацію вже щодо 22 людей. Відомо про 40 загиблих, серед них 3 дитинки. Мої співчуття усім, чиїх близьких забрав цей удар. Служба безпеки України вже почала встановлення інформації про тих російських військових, хто підготував і здійснив цей удар. Жодного сумніву немає. Кожен, хто винен у цьому воєнному злочині, буде встановлений, притягнутий до відповідальності. Цей удар по Дніпру, як і інші подібні удари, підпадає, зокрема, під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. І ми використаємо всі доступні можливості, як національні, так і міжнародні, щоб всі російські вбивці, щоб кожен, хто віддає і виконує накази про ракетний терор проти наших людей, отримали законні вироки. І щоб вони відбули покарання. Це принципове завдання для України і для наших партнерів. Я дякую кожному, хто підтримує нашу державу на шляху до справедливості. Сьогодні, до речі, я говорив з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. Він один з тих, хто допомагає Україні найбільше і в тому числі в питанні про справедливість. Це була вже третя наша розмова з паном прем'єр-міністром за 4 тижні. Я вдячний Марку та усім нідерландцям за незмінну підтримку і чітке розуміння, що українці мають перемогти російську агресію. Сьогодні ми обговорили захист від російських ракет та іранських дронів, робимо все, щоб максимально посилити нашу ППО. І дуже важливо, щоб ця наша розмова відбулася саме напередодні візиту пана прем'єр-міністра Нідерландів у Сполучені Штати Америки. Те, що сталося у Дніпрі, те, що Росія готує нову спробу перехопити ініціативу у війні, те, що характер бойових дій на фронті потребує нових рішень в оборонному постачанні, все це тільки підкреслює, як важливо координувати наші зусилля усіх учасників коаліції захисту України і свободи. І пришвидшувати ухвалення рішень. Сьогодні гарний приклад від Великої Британії. Оголошено про новий пакет оборонної допомоги, те, що треба, танки, інша бронетехніка, артилерія. Те, що ми обговорювали з паном прем'єр-міністром Сунаком. Я дякую тобі, Ріші, дякую кожному британцю за відчутну і своєчасну підтримку. Провів чергове засідання Ставки. Питання саме такі. Взаємодія з нашими партнерами, протидія ракетному терору, можливі сценарії дій ворога і наше реагування на кожен з вірогідних сценаріїв. Були доповіді командувачів, керівників розвідок, були й необхідні рішення. Окремо і детально розглянули ситуацію на Донецькому напрямку. Соледар, Бахмут та інші міста, проти яких Росія зосередила свої останні найбільш підготовлені сили. Також розглянули ситуацію на південних напрямках фронту. Бачимо, що готує Росія. Щодня, щоночі діємо, щоб зменшити потенціал ворога. Щодня, щоночі мінус їхні склади, штаби, комунікації. Сьогодні ж у Києві був діючий голова ОБСЄ, міністр закордонних справ Північної Македонії. Звичайно, ми говорили про те, передусім, як зробити дієвою ОБСЄ. Це одна з тих міжнародних організацій, які мають значний потенціал, але з різних причин в критичних ситуаціях мають великий дефіцит конкретних дій, великий дефіцит рішучості. ОБСЄ може суттєво збільшити увагу і відповідно діяти по відношенню до депортації наших людей з окупованої території в Росії. І по відношенню до ситуації з українськими полоненими жодна міжнародна організація досі не знайшла в собі сил, щоб отримати доступ до місць утримання наших полонених на території Росії. Це має бути виправлено. Я сподіваюся, що головування Північної Македонії в ОБСЄ буде цьому сприяти. Від завтрашнього дня цей тиждень стане ще більш
активним з точки зору нашої дипломатії. Почне роботу форум в Давосі. Україну почують на цьому глобальному важливому майданчику. Наприкінці тижня має відбутись чергове засідання в форматі Рамштайну. Очікуємо принципових рішень від коаліції наших партнерів. Заплановані і важливі двосторонні переговори. Кожен день нашого дипломатичного марафону приносить Україні цілком конкретні оборонні плоди. Я дякую усім, хто допомагає нашій державі. Я дякую усім, хто працює заради перемоги України. Слава кожному нашому воїну. Слава усім, хто воює від 24 лютого і від 2014 року. Цього тижня, 20 січня, буде День вшанування захисників Донецького аеропорту. Сьогодні вже почали згадувати ту оборону, той героїзм наших людей. Бої тривали від травня 2014 року. Останній захисник вийшов з ДАПу 23 січня 2015 року. І оборона була такою, що увесь світ ще тоді мав би побачити, що означає українська незламність. Я впевнений, український прапор повернеться і в Донецький аеропорт, і в Донецьк, і в інші міста, і села нашого Донбасу та іншої тимчасово окупованої території. Тимчасово – це ключове слово. Україна поверне своє і своїх. Слава Україні!